Величезний всім привіт. Акційні продукти в АТБ. Артек. Своя лінія 28-30. Навіть лимон не є. Але я хочу подивитися. Знаєте, що я хочу взяти? Так. Ще продовжується акція на Рошен Лакмі. Ще можна взяти. Різний-різний, але я хочу, як їх називають? Шарм. Я хочу шарму. Люди, дайте мені шарму. Ось він є, я зараз жменьками наберу. Де пакети? Добре, мабуть, зараз знімлю відео. Хочу вам сказати, що дійсно ці цукерки, шарм світоч, зоряне сяйво, вони дійсно дуже дорогі. У всіх магазинах дуже подорожчали, тому можу вам сказати, що сміло можна брати. Ого, а оце що за цукерки? Шоколадна ніч. Це не Наполеон? Чи, ой, Спартак. До речі, Спартак пропав кудись. Шоколадна ніч молочна. Спартак кудись пропав. І ще знаєте, що оця дуже смачна, де вона є, халва? Ні, це не та. Продасться. Ванільна глазурована. Здається, оця халва. Халву щось я захотів. Зараз дознімаю відео і візьму. Ну, шарм дійсно хороший, можна брати сміло. Добре. Значить, першу частину я зняв. Кому буде цікаво, може в кінці відео перейти по посилці і подивитися першу частину, хто не бачив. По солодощах. Зараз ми дуже швидко з вами пробіжимося. А що робити? І без солодощів не можна. Знаєте, як комусь треба випити, чи ще щось там зробити, отак комусь треба і солодкі. 45. Це стосується, на жаль, мене. А ось така 30 гривень, 300 грам. Своя лінія з арахісом. А ось тут скільки? 45. Тут пів кілограма, теж своя лінія. Я візьму, мабуть, на вагу. Чи таку взяти? Мабуть, візьму на вагу. А це що? Це казінаш. 20 гривень. Добре. Добре. Із коробок нічого нема акційного взагалі. Взагалі нічого нема акційного. Так, добре, ходіть. На чай, кофі, потанцуємо. Сьогодні має дуже багато акцій бути на чай, тому що минулого разу взагалі нічого не було. Дивимось з вами, що це таке. Тут безпорядки такі. Знову мені наводити порядок. Де воно стояло? Де воно стояло? Люди добрі, що ж ви тут наробили? Капець. Ладно, не буду я шукати. Прийде господиня відділу. І поскладає. І цей теж отут стояв. Так, в акції у нас Tia Moments по 39,60. Тут 25 пакетів. Фруктові, green і black. Фруктовий зелений і фруктовий чорний. Добре. Повигрібали мій чай. З бергамотом мій чай повигрібали. Ну добре, я ще буду там в іншому тебе зайду, візьму. Так що, що я вам скажу? Дійсно, йдіть беріть чай. Вони ще понаставляють. Це просто, бачите, дивіться. Ось. Ще купа є чаїв. Ще повиставляють. Беріть чай. Мономах, він зараз в акції. По 35 гривень. А той, хто любить заварний, ось, будь ласка. Цейлонський з бергамотом є. Потім, дивіться, можна дістати зараз. Ось там кенійський. Кенійський. Так, продасться. Кенійський. Листовий по 32 гривні. Потім мономах ось цей фруктовий. З пелюстками квітів. Тропічний. По 35.
вони всі йдуть по 80 грамів. І ось цей зелений з добавками ягід. Ось ці чаї зараз всі в акції. Можна сміло брати, хороша знижка. Ну, тут рекламка є на всі мономахи. Так, 45 пакетів. 40 і плюс 5 в подарунок. По 29 гривень, хто полюбляє фруктові. Потім 1001 ніч, 30 пакетів. По 22 гривні. І ще чай чорний та зелений суміш. Теж 30 пакетів, по 22 гривні, 40 копійок. Добре. Добре, добре, добре. Також в акції ось ці теж, бачу, порозбирали. Вони теж, коли ми з вами розглядали журнал, теж вони в акції. По 28 і по 30 своя лінія. Ось так. Бачу Хейліс теж. Грибуть по 69 гривень, 100 грам. Ерл Грей з ароматом бергамоту. Самий найсмачніший, можна сказати. Ну, для мене. 43 гривні, 27 пакетів. І тут ось цей Грейс. Зелений чай з ароматом суниці. 44,50. Теж цікавинка, якась новинка. Бачите, в коробках ще можна багато що познаходити. 21 гривня, 25 пакетів. Англійський брекфаст. Покавузьки. Пройдемося покавузьки. А так, 120 грам, це оця. 137,90, 120 грам. Якобс Монарх. Потім бачу Монарх крема, 72 гривні. Ну, звичайно ж, з картою АТБ буде набагато дешевше, в кого карта АТБ, 60 грамів. Амбасадор. Велика упаковка, 200 грам. Це у нас своя лінія кава, яка часто теж буває зі знижкою. Теж. Ні, не своя лінія, розумний вибір. 220 грам, вона ще дешевша. Це польська кава мелена, пів кілограма. Якобс еспресо, 157, ну майже 158. Пупа. Далмайер великий. Пів кілограм. І Далмайер трішки менший, 250. Ще тут є якась кава. Не знаю, що це за кава. Глес. Еліс. Еліс. Чи Елайс. Як правильно, не знаю. Арабіка. Так, Форд. 69, 225 грам. І Форд 75 грамів, 28,80. Соціальні продукти. Олія, як була в ціні, так і залишилась. А в акції бачу майола. Ну, копійочки, але люди беруть, бачите? Копійки, але люди купують. Давайте подивимось, по чому цукор сьогодні. Цукор, мука теж. Борошно, як було, так і залишилось, це тішить. І цукор по 33,50. Ну, це третьої категорії. А першої категорії цукор в паперових пакетах чомусь пропав. Тут в них завжди чомусь економлять світло, там де макарони. В акції
Зараз я вам скажу, що... Так, в акції ось такі. 400 грам кільця, 32 гривні. Вушка? Ні, це не вушка, це гребінці. 43, пів кілограма. А тут такі цікаві, дивіться, 43. Це що у нас? Це спіральки. Так. Пір'я 43, теж пів кілограма. Гнізда, локшина 53, із твердих сортів, спагеті цільнозернові пів кілограма 44, 70, 32 гривні, локшина довга ось така, 400 грам, своя лінія. І спагеті по 35,50, 400 грам, теж зі знижкою йде. Ну, самі бюджетні це тая по 14 і по 17 гривень, 450 грам. Так, хочу сказати, що на крупи ціни теж, як були, так і залишились, не бачу ніяких змін. Манка 16,70, пшено 25, так, гречка 59,40, крупа гречана 51 гривня 40, горох 16. Ну, ціни так, як були, так і залишились. Добре. Добре, рис. Це ж ще, знаєте, добре, що у нас на поличках ще є продукти. Манна крупа Атуаль 20, ну, 30 гривень за 900 грам. І кукурудзяна палента, теж Атуаль в акції зараз. А 800 грам 31 гривня. Порозбирали рис в акції 37 гривень, а 4 пакети разом вийшло пів кілограма. Готувати 20 хвилин. Дуже зручно. Кинув і займаєшся своїми справами. Дуже зручно. Ось таку штуку я брав в Ашані давно. Мені сподобалось. Бекон з сиром. Чеддер 60 гривень зараз в АТБшці. Хто полюбляє соуси чесникові до бульбочки. Дуже смачненько до гарячої бульбочки соус чесниковий, зараз він в акції. Соус французький з гірчицею теж в акції від Чумака. До речі, Чумак смачна фірма. Її від Щедро по 24. Кисло-солодкий, дуже смачний. Я його часто брав, коли щось замовляв у Макдональдсі. Цей кисло-солодкий соус. Так, тут у нас Оліс бургер. Оліс бургер. Де він є? Оцей, да? Ні, немає Оліс бургер. Порозбирали. Бачите, ніби здається, але люди щось купують. Купують акційні продукти. Акційні продукти купують. І навіть огірки. Бачу, що поличка стала рідша. Бо на початку, коли я приходив минулого тижня, тут було дуже все так вплотну. І навіть огірочки розбирають. Ось така маленька баночка маринованого перчика. І навіть не знаю, що... А, це гострий. 52 гривні. Огірки тукос мариновані. 67-86 огірки. Це все Польща йде. А до речі, їх і розібрали. 920 грам
за 96 гривень ось такі огірочки. Є ще шампіньйони за 83. 530 грам. Заморозка, своя лінія, зараз з хорошою ціною можна взяти. Шпинат 25,80. Упаковки, от шпинат чомусь 300 грам заморожений. А, так, суміш овочева для смаження вок, цибуля, квасоля, перець, гриби, морква, кукурудза. 400 грам, 36,60. І овочева суміш, суп з грибами, брокколі, цибуля, шампіньйони, пастернак, картопля, селера і морква. Теж 400 грам за 31 гривню. 400 грам весняна, квасоля, цвітна капуста, горошок, цибуля, пурей, брокколі і морква. 31 гривня. Мексиканська, тут дивіться, скільки всього: солодкий перець, квасоля стручкова, цибуля рібчаста, зерна кукурудзи, горошок зелений, червона квасоля, селера і морква. Теж 400 грам, 33 гривні. Гавайська, зелений горошок, зелена кукурудза, перець і рис. Гавайська 33,60. І дивіться на закуску, ось така смакота. Суміш ягід. Тут у нас порічка червона, полуниця, смородина, чорна малина і аронія. Теж своя лінія. 46 гривень, 400 грам. В акції можна взяти масло Кому 58 гривень. Молокія 66 гривень. 82%. І селянське масло 63 гривні. 73%. Те, що по акції. Решта все по повній вартості. Ще можна взяти, ну як завжди, своя лінія 55,30. Але це без знижки. Не забувайте, в акції зубна паста Sensodent з хорошою знижкою, майже 40%. Хто полюбляє цю пасту, 100 мл 56,90. Щоденний захист. Велика XL відбілююча 60 гривень. Відновлення та захист 71 гривня 50 копійок, 75 грамів. Те, що зараз в акції. Так, Colgate 47,90. Велика упаковка 200 грамів. Це надзвичайно хороша ціна для цієї пасти. 200 грам за 47,90. Дійсно хороша ціна. Так, добре. Вологий туалетний папір. Зараз зі знижкою 26,80. Це хороша ціна. В упаковці 50 штук. Антибактеріальні серветки. Вологі 60 штук, 26,30. Дитячі 34,70. Тут 100 штук. Антибактеріальні 30 гривень, 72 штуки. За 22 гривні можна взяти 72 штуки ось такі, але я мав би радив брати велику упаковку, ніж такі малесенькі. Краще беріть упаковку більшу, вони виходять дешевше і надовше. Жіноча гігієна. Теж зі знижкою, з приємною, але невеликою. 25,90. Libres 25,30 теж можна взяти. Дивно, для самих менших
Нічого в акції я не бачу взагалі. Нічого в акції немає, ви собі уявляєте? Не потурбувалися для малечі. Добре, буду закінчувати відео. Всім економних покупок. Всім всього найкращого. До зустрічі.